Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, у студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Рівному патрульні затримали жінку, яка вже вдруге за добу потрапила у поле зору поліції через наркотики. На вулиці Кулика і Гудачика інспектори помітили припаркований з порушенням Volkswagen. У салоні автівки перебувала 42-річна рівнянка. Під час перевірки з'ясувалося, що жінка нещодавно вже проходила медогляд, який підтвердив наркотичне сп'яніння за кермом. Цього ж разу під час огляду поліцейські знайшли у неї 2 зіп-пакети з психотропами та пристрої для їх вживання. На місце події викликали слідчих, які відкрили кримінальне провадження за зберігання наркотиків. У Хмельницькому до 10 років засудили 26-річного наркодилера. Чоловік купував психотропи через інтернет, отримував їх поштою, а потім фасував удома та продавав через телеграм-канал. Під час обшуків у його квартирі та автівці правоохоронці вилучили понад півкілограма небезпечних психотропних речовин. Як з'ясувалося, обвинувачений уже був судимий за подібні злочини, проте продовжував займатися збутом наркотиків. Окрім 10 років за ґратами, суд призначив порушнику повну конфіскацію майна. У Рівному викрили бухгалтерку державної лікарні, яка незаконно нарахувала зайвих 12 мільйонів гривень зарплат. Слідчі встановили, що 66-річна жінка протягом 3 років вносила неправдиві дані до штатного розпису, безпідставно завищуючи оклади понад 30 співробітникам. Через такі дії медичний заклад зазнав збитків на понад 12 мільйонів гривень. Наразі бухгалтерці повідомили про підозру, а на її майно суд наклав арешт. За заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах їй загрожує до 12 років ув'язнення. На Хмельниччині судитимуть директорку молокозаводу за масштабне забруднення довкілля. За даними слідства, підприємство у Кам'янець-Подільському районі протягом півроку скидало неочищені стоки у притоку річки Каліус. Відходи зіпсували не лише воду, а й землю на території ландшафтного заказника. Екологи оцінили шкоду природі у майже 15 мільйонів гривень. Наразі прокуратура уже скерувала справу до суду. Керівниці загрожує до 5 років позбавлення волі. Антимонопольний комітет перевірить мережі АЗС через стрімке подорожчання пального. У відомстві хочуть з'ясувати, чи не було змови між власниками заправок під час підняття цін на початку березня. Наразі комітет уже розіслав запити учасникам ринку, щоб встановити реальні причини зростання вартості бензину та дизеля. Водночас фахівці зазначають, що підвищення цін – це загальноєвропейська тенденція. Вона пов'язана із дорожчанням нафти у світі через загострення ситуації на Близькому Сході. Попри зростання цін, експерти наголошують, що фізичного дефіциту пального в Україні немає. Основний ризик зараз створюють лише панічні настрої серед споживачів. Сквер поблизу Басівкутського водосховища у Рівному планують оновити. Йдеться про зелену зону на перехресті вулиць Чорновола, Басівкутської та Карнаухова. Наразі територія занедбана, тож насамперед її очистять від чагарників та сміття. Зараз комунальники вже почали приводити до ладу дерева, а як тільки дозволить погода, розпочнуть масштабне прибирання. Окрім благоустрою, у сквері планують облаштувати бігові доріжки. Міська влада обіцяє представити декілька варіантів оновлення цього простору, аби зробити його зручним для відпочинку рівнян. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Ви на правильній хвилі.